Міраїші Раїші з Японії всього 10, а дівчинка вже волонтерить. Приїхала в Україну з особливою місією. Буду мандрувати Україною, збирати історії дітей, постраждалих від війни, аби розказати їх усьому світу. І буду намагатися допомагати українцям. Міраї, перебуваючи у волонтерській організації, випадково почула історію 7-річної українки, якій потрібна фінансова допомога для протезування через поранення. І вже не змогла залишитися осторонь. Назбирала самотужки майже $650. Приїхала в Україну, аби особисто передати їх Олександрі. Спочатку я познайомилася з організацією, яка займається допомогою Україні, а потім уже з Сашою. Я не переписувалася з нею, з мамою переписувалася. Ми з нею подружилися, ми вирішили тут зустрітись. І як ти зустрічала її? Вона приїхала, я її зустрічила, били руку, подарунка. А що ти їй подарувала? Чупа-чупс. А вона як тобі? Футболку і вір. Ми хотіли б, щоб в Україні наступив вір. Вона збирає гроші для інших дітей, для моєго протезу. Я думаю, що я буду гарно займатися в спорті. Отак дві маленькі дівчинки, які познайомилися через співпрацю благодійних фондів українського і японського, об'єднали зусилля двох країн для допомоги Україні. Не дитяча війна дитячими очима. Мірає – це дитина-герой, бо вона з благополучної держави збирає кошти для українських дітей. На вулицях продає малюнки і збирає. І ось вона до нас привітала, замість того, щоб їхати в благополучну державу, на великий конкурс США, який вона представляє там, Японії. Ми почали працювати з 2011 року, коли у нас стався землетрус. А коли почалася повномасштабна війна в Україні, ми підтримали біженців. Коли познайомилися з Міраї, вона сказала, що дуже хоче допомогти Україні, хоче збирати гроші, і ми вирішили їй допомогти. Також згодилися супроводжувати її в Україну. Що цікаво, ім'я дівчинки японською має два значення. Перше – майбутнє, а друге – перемога, що теж символічно. І за японською традицією Мірая роздала присутнім орігамі як символ миру, які привезли із собою для українців. А юні волонтерці, у свою чергу, презентували українську ляльку-мотанку.